всі, дорогі сестри, улюблені брати і сестри, дорога семінарійна спільнота. В Євангелії від святого Марка читаємо такі слова Ісуса. «Слухайте мене і розумійте». В цьому короткому твердженні прихована правда про Бога, який своїм словом формує наші серця. Що ж означає дозволити Божому Слову нас формувати? Влучно сформував відповідь на таке питання мученик за віру, молодий італійський семінарист, блаженний Роландо Ріві, реліквії якого товаришують життю нашої семінарійної спільноти. Той, про кого бабця казала, що стане святим або буде бандитом, вступивши до семінарії, сказав: «Я Ісусів». Саме так з дитячого простотою і в той же час духовно глибоко виразив сутність християнина, свідомість приналежності до Господа, який нас створив, любить і на нас чекає. Ці слова блаженного Роланда вказують не лише на ясність і вміння гарно висловуватися, але і на його глибоку віру, яка розпалювала палку любов до Господа і виразилася у мученицькій обороні віри. Заклик алумна «Я Ісусів» нехай стане і для нас дорогою, правдою і життєвою позицією, тобто нехай наші слова та дії свідчать про те, що ми зустріли Ісуса, який запросив нас разом із Ним будувати світ християнських і моральних цінностей. Сьогоднішня Євангелія, яку читаємо на початку навчального і формаційного року, приховує три образи, які вплітаються в одну тему – міць Божого Слова. Перший образ представляє Ісуса, який проголошує науку до натовпу, зібраного на березі озера. В другому образі бачимо Ісуса, який просить Петра, щоб той знову закинув сіті на ловитву риби попри попередню невдачу. В третьому образі Ісус чинить Петра рибаком людей, тобто проголошувачем слова. За усіма цими образами прихована міць Божого Слова. Це воно збирає народ, який юрмиться довкола Ісуса, воно звершує чудо улову великої кількості риби і переміни Петра. Після невдалої ловитви Ісус каже Петрові відчалити на глибінь і ще раз закинути сіті. Розчарований і втомлений Петро стоїть перед вибором, пов'язаним з його репутацією фахового рибака. Слова «відчалити на глибінь» були для Петра запрошенням, яке сьогодні і до нас керовує Ісус. Якщо хочемо, щоб наше життя було багате добрими плодами, маємо понад наші звички, мрії, схеми і плани ставити Божі заклики. Інакше рано чи пізно загрузенемо на мілені трендів, які пропонує реклама, піддамося маніпуляції та впливу змінних суспільних чи політичних настроїв. Петро має відвагу
переступити через себе і свій чисто людський спосіб мислення. Приймаючи запрошення Ісуса, ризикує і зі словами на устах «На Твоє слово закину сіті» звершує Божу волю. А що ти відповідаєш Ісусові, коли до тебе скерує слова «Відчалити на глибін»? Дорогі, в прочитаному фрагменті Писання багато аспектів мене звершує. Хочу поділитися цим із вами. Ісус для реалізації своєї місії потребує допомоги. Для того, щоб люди, які Його слухали, добре чули скеровану до них науку, використовує знаряддя праці рибаків звичайний човен. Рибальський човен стає амвоном. Але Ісус потребує не лише амвону. Він потребує також і помічників. А помічник Христа спочатку має сам досвідчити міці Божої. Неможливо допомагати Ісусові, покладаючись лише на власні сили. Колись до святого Петра, сьогодні до кожного з нас Господь з довірою та зрозумінням скеровує слова. Не бійся, відтепер людей будеш ловити. Ці слова виражають прагнення Бога, щоб завдяки нам добру новину почули якомога більше людей. З тобою і зі мною Ісус хоче дійти до людей, які чекають на Євангеліє, слово життя і слово правди. Будь свідомий, що Христос очікує на твоє рішення, прийняте без примусу. Від твого рішення залежить доля багатьох людей. Коли і як ти міг би зловити для Ісуса? Сподіваюся, що якщо ти тут, то хочеш повторити за святим Роландом «Я Ісусів». Сподіваюся, що якщо ти тут, то хочеш повторити за святим Петром «На Твоє слово закину сіті». Сіті, які сам сплетеш наполегливим поглибленням мудрості Божого Слова. Все це для того, щоб потім запалом проголошувати Божу мудрість людям і привести їх до пізнання істинного живого Господа, джерела життя і подателя спасіння. Сьогоднішню проповідь хочу закінчити молитвою. Господи Ісусе, дякую Тобі за те, що запросив мене проголошувати Твоє Євангеліє. Господи Ісусе, дякую Тобі за те, що довіряєш мені. Господи Ісусе, дякую Тобі за те, що виховуєш мене і прагнеш зі мною спілкуватися. Господи Ісусе, дякую Тобі за те, що об'являєш мені свою міч. Господи Ісусе, дякую Тобі за слова, якими торкаєшся мого серця. Амінь.